випуску про таке. Вишнівські депутати підтримали низку питань на черговій сесії Ради. Як українські чемпіони обирають для свого життя місто Вишневе. На порядок денний пленарного засідання 22-ї сесії Вишневої міської ради 7-го скликання, в роботі якого взяли участь 32 депутати, на якій головував міський голова Ілля Діков, було винесено 8 основних питань та біля 40 земельних. Питання стосовно присвоєння звання почесного громадянина було на деякий час знято, оскільки змінили законодавча база. Знято з розгляду також декілька земельних питань. Внесено з голосу, але не підтримано рішення про звільнення підприємств оборонного комплексу від податку. Підтримано списання з балансу комунального господарства основних засобів гуртожитку по вулиці Лесі Українки, 66. Звернення до відомчого міністерства підприємства фарфорової промисловості про передачу цілісного майнового комплексу державного підприємства Державний науково-дослідний інститут фарфоро-фаянсової промисловості у комунальну власність міста. Звернення до Верховної Ради про непідтримку внесення змін до деяких законодавчих актів. Депутати майже одностайно підтримали внесення змін до міського бюджету на 2017 рік. Відтак збільшено доходи загального фонду міського бюджету на суму 5 мільйонів 926 тисяч гривень. Збільшено видатки загального фонду, зокрема, збільшено бюджетні призначення на інші культурні заклади та заходи на суму понад 1 мільйон гривень, розпорядником яких буде Палац культури і мистецтв. Крім того, збільшено бюджетні призначення на фінансову підтримку об'єктів житлово-комунального господарства на суму 400 тисяч гривень одержувач КП ОМГ. Також збільшено бюджетні призначення для забезпечення функціонування теплових мереж на суму 1 мільйон гривень для КП «Вишнівськтеплоенерго». За рахунок передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку видатки спеціального фонду міського бюджету збільшено на суму 3 мільйони 391 тисячі гривень. Збільшено бюджетні призначення на реалізацію заходів щодо інвестиційного розвитку території на суму 2 мільйони 700 тисяч гривень. На благоустрій міста – 31 тисяча гривень. Збільшено бюджетні призначення, утримання та розвиток інфраструктури доріг на суму 6 мільйонів гривень. Підтримали питання внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень. Затверджено програму регулювання чисельності безпритульних тварин на 2017-2020 роки. Підтримали депутати питання створення комісії з забезпечення та реалізації житлових прав мешканців гуртожитку номер 2 по вулиці Освіти, а також Святошинської 20 та Зеленої 3, в склад якої залучили мешканців та деяких депутатів. Затвердили рішення виконавчого комітету Вишневої міської ради цього року про створення пункту оповіщення, організацію оповіщення військовозобов'язаних та постачальників техніки в особливий період. Надали дозвіл Вишнівській міській лікарні на списання пральної машини. Заслухали звіти командира громадського формування спецзагону «Дельта» Сергія Кріпака про діяльність формування за перше півріччя та звіт керівника громадського формування департаменту охорони міста Вишневого Сергія Гулієва, також звіт директора Миколи Кравця. Місто Вишневе, без сумніву, можна назвати найспортивнішим містом Київської області. Тут виховуються та проживають відомі спортсмени, які прославляють наш Києво-Святошинський край на світових спортивних аренах. Серед них Тарас Братиш, майстер спорту та багаторазовий чемпіон України з веслування на байдарках та каное, фіналіст чемпіонату Європи, учасник чемпіонату світу. За його плечима 13 років спортивної кар'єри. Народився та виріс юнак на Львівщині, закінчив Львівський державний університет фізичної культури, а тепер переїхав до Вишневого, яке, як він каже, із дружиною полюбив із першого погляду. У нас маленьке містечко, у нас було, скажімо так, два таких спортивних бази. Це одна веслування на байдарках і каное, а друга – це футбол. Так як мене батьки ніколи недолюблювали футбол, казали, підеш на байдарки. Я з 10 років займаюся веслуванням на байдарках, а буквально там 2 роки ще займаюся так само драгонботом. Веслуванням на лодках «Дракон». Із дитинства батьки прищепили юнаку любов до спорту, здорового способу життя. Мій перший тренер – це Федина Андрій Васильович. Я йому завдячую всім своїм досягненням, всіма, скажімо так, злетами, також і падіннями. Коли було потрібно, він мене завжди підтримував. От, скажімо, ця людина вклала дуже багато в мене і нервів,
і старань, і бували такі в нас моменти, що не було коштів, то він також і відряджував за свої гроші. Ми якось шукали кошти на різні такі змагання, як чемпіонат Європи, чемпіонат світу. От. Це мій перший тренер, та й, можна сказати, і останній. В збірній команді України так стається, ставалося, що тренера завжди міняються чомусь. Один рік один, другий рік другий. Тобто там такого немає, що один тренер і він завжди тренує. Сьогодні Тарас Браташ, член збірної України з веслування на байдарках та каное, член національної збірної України з веслування на човнах «Дракон». Саме 2 роки тому захопився веслуванням на «Драгонботі». Це великий 10 або 20-місний човен, який має попереду голову дракона, а позаду хвіст дракона. У цих видах спорту неодноразово виступав на чемпіонатах світу. Нещодавно повернувся із чемпіонату Європи з «Драгонботу». Такі моменти, от на чемпіонаті Європи, як ми ганялися таку довгу дистанцію, 2 кілометри. Вона була з поворотами. І були такі моменти, що ми набрали на повороті дуже багато води і, скажімо так, ми вже всі думали, що ми вже не доїдемо, а підемо на дно. Це був такий цікавий момент, я вам не можу передати. Але нічого, ми вибрали. Виграли ту дистанцію якраз 2 кілометри. У вересні збірна України з веслування на човнах «Дракон» їде на чемпіонат світу до італійської Венеції, звідки Тарас сподівається привести чергову перемогу. Футбол, баскетбол – теж серед захоплень хлопця. А ще він любить бігати, тому хоче взяти участь у марафоні, що періодично проводиться у столиці. Також працюю, скажімо так, в залі тренером. Вже починаю навчати, передавати досвід іншим людям, готую їх, роблю все можливе для того, щоб вони ставали кращими.